10 бійців підірвалися на військовій автівці в Донецькій області. Сталося це в Авдіївці. Наші захисники залишилися живими, але травмувалися, їх ушпиталили. Загалом минулої доби противник 16 разів порушив режим тиші. Гучно було майже по всій лінії фронту. Один наш армієць отримав поранення. Сьогодні вранці на передовій було неспокійно біля Павлополя та хутора Вільного, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. А це носилки не на тих носилках?